Невелика ремарочка. Володимир Антонович, журналіст «Зернянський круг», веде рубрику «Анекдот». В одному анекдоту кожному номері публікуємо. Так от, популярний його анекдот на тему медоваріння. Два куми. Куми, а як ви знаєте? Це не мій анекдот, це Василя Олексійовича. Так що ви куми, на твоїй рубриці. Куми, як ви знаєте, що медовуха готова? А то, куми, як кухлик по дну, наче наш кряба, так і готов. Не пам'ятаю. Якщо воно є з посмішка на вулиці, значить, це більше виходить. Хтось так скільки тебе признається? Поки що двері мені приносять. У нас же є система, як здавати рецепти. Поперва ми приміняли, є у нас цього, як називається, редакція. Так? В редакції старі двері склянкою. То ми перше время знавали секрети завдяки дверей. А зараз вже і так розказує. Зачем його дверям? Так, пальців двері все розказує. Ну скільки, 300? Друге. 300 чи скільки? Скажи. Так. Значить, я не йду, тому що я ху. Кількості, а йду по шляху якості. Що я маю вести на акацію 100 сімей, як я завезу 57, ну, у мене один павільйон. Я розумію, що в мене остальна частина пасіки залишається вдома, і вона переносить теж ту акацію, ну, жовту. Жовтої акації. Але я, коли вивожу канів 57 сімей, я стараюся взяти якісний, дуже доволі якісний мед. Тому що конструкція мого павільйона дозволяє мати такий мед по вологості, по в'язкості. Порівнюючи на ярмарках, він, йому, вірніше, рівняється дуже мало медів. Чому? Василь мене спарив до цього підвір, я зовсім при інших тів розмовляю. Тому що, ну розумієте, якщо у приміщенні круглу добу температура підтримується стабільно, значить переробка цього нектару йде стабільно. А якщо вулиця стоїть на волі, там дощ, там ще якась непогода, це впливає і на вологість, і на якість меду, на температурний режим, все. Добре. Хлопці переді мною, тут, які робили доклад, Вітя Бабенко, це мій хороший друг, і Володя Дмитрук. Вони значить, Володя Дмитрук проводив доклад по медах без додавання соків ставлених органів. Я роблю, мені як випала нагода робити доклад по медах з додавання соків, і варених, і ставлених. Ось, як ви звернете увагу, це Володя Дмитрука, це моє. Значить, я взяв за основу два самих востребованих на сьогоднішньому ринку меди. Вони відрізняються дуже суттєво, що по кольору, що по аромату. Ставлені черешневий медограй. З додаванням соку дикої лісової черешні. Це такий же самий варений з додаванням соків дикої лісової черешні. І хотів ще сьогодні підняти таку тему ставлені меди. Але на соку березовому. Задавали питання, я так зрозумів, що людей цікавить. Це тема на березовому соку. Це на ставлений мед отримати на березовому соку – це найскладніше. Це найскладніше. Чому? Якщо ми взяли сік з-під берези, через 2-3 години він починає мутніть, білокольором. Тобто, якщо ми хочемо зробити питний мед на березовому соку, треба прямо брати з-під берези, він ще тече його вже туди. А сусло вже повинно, сусло, я пишу там сета. Ну, терміни, ну ладно. О. Воно вже повинно бродити. Давайте почнемо із простішого.
давайте почнемо із додаванням соків. Черешня. Ставлена. 2-3 роки за 2009 рік, за 2011 рік і за 2012 рік чомусь у мене отримали самі вищі нагороди. Це ставлений з додаванням соків. Це сама ширша тема на конкурсі, тому що на дегустації у номінації «Питний медей з додаванням соків» саме більше зразків. Хоч я простіше багато зробити варений мед, але ставлений, в мене вийшло вище. Це не від мене. Я робив варений на конкурс, а ставлений отримав більшу нагороду. О, для цього, значить, були в нас води, були в нас меди. Який я використовував тут воду? Я використовував воду із свого колодязя. Там, де я родився, де живе моя мама. Горніч казав, у нас є на Україні річка Молочна. І ще є одна річка Молочна, це у Тетіївському районі Київської області. Це я так прямо тонув в цій річці. Оце вода, і з тієї річки. Не з тієї річки, верніше, з того колодязя, яка розміщена за 120 метрів від русла. О, вода, як Ізмайлов казав, є жорстка, не досить якісна для медових напоїв. При кип'ятінні вона міняє свій смак, дає багато осаду, але на одному зібранні хтось робив доповідь, я не пам'ятаю, це в 2008 року, казали, що і необхідна велика кількість мінералів для плодіння. Ну, я не знаю, у мене лабораторії немає, щоб зробити аналіз води. На занятті в Луканіна, в Інституті агроекології, моя вода вийшла, будемо казати, одна із два екземпляри, які вийшли по якості самі кращі для. Останніх були там жилі забагато і іншу кору. От, це дві води, це мій кум брав срібну воду у Білоцерківському районі і моя вода у Тетіївському районі, яка показала самі найкращі результати для питних медів. Оцей питний мед черешневими дорогами зроблений на соняшниковому, гречаному і липовому меду. Це будемо казати квітковий мед. За 2011 рік. Оця зроблена, як казав, Венікавєріть на кицьову меду. Черешня 2010 року. Ягоди. Мені більш подобається варен. При дегустації можете порівняти смакові властивості. У кожної людини різні. О. Так, що ще по саках? Да. Значить, Василь Степанович казав, не напишеш на бумазі, приб'ю. Ну я ж так не казав. Так, і от так, давайте в мене у цьому в докладі рецептура і технологія. Значить, я довожу рецептуру, так як і ось у книжку можете купити, що Василій Олексійович презентував, те саме написано. Але більше для ширшого тематики розкажу по пункту. Я беру це меди варені з додавання фруктових соків.
розрахунок я додаю на 100 літрів. О, це може бути 100 літрів, може бути 10 літрів, може бути тонн. Але на 100 літрів різних суків я не даю 20%, так як колись рекомендувалося. Я даю максимум, це максимум 10, на черешню світлого кольору, на абрикосу. Одним, будемо так сказати, на фруктові соки із пониженим вмістом кислоти. Черешня взагалі має низьку кислотність. Значить, це від 4 до 10 відсотків на 100 літрів. Якщо брати калину, це 4-6 відсотків. Тому що ягода, вона гірка. І дає гіркоту. Так само може давати гіркоту і дика лісова черешня. Тому що тут палітра цього соку дуже широка. Світла черешня, вона більш буває ароматна. От. Але більш солодка, вибачте, більш солодка, але менш ароматна. Темна черешня, вона більш ароматна, буває менш солодка, ну, темні черешні, там більше багато відтінків. І темна черешня, вона і деякі види бувають дуже солодкі. Так що, як для вибору черешні, я підходжу до дерева, я вибираю як, візуально. Смакую, подобається, беру. Так що, це взагалі для всіх соків. Тут, як хазяйка на кухні, може приготувати борщ, і тут для неї фантазія дуже широка. Так і для кожного, тут не можна сказати, давайте, люди добрі, 5%, тому що черешня на Вінниччині і черешня взяти в Кіровограді та сама, вона зовсім буде по аромату, по цукористості і зовсім інша, хоч у Кіровограді трошки більше сонця. Дика черешня. Це дика черешня, лісова, тому що якщо взяти культурну садову, вона менш ароматна, вона не після бродіння не дає такого смаку, після смаку. Я беру на 100 літрів приблизно 30-35 літрів меду. Вода джерельна, тобто із криниці. Я брав воду навіть у Білій церкві із артезіанської скважини, який на конкурсі 2012 року без додавання соків на гречаному меду, він отримав золоту медаль. Це з-під вулиці в Білої церкви. О. Але от, в основному я воду використовую, те, що я вам кажу. Дріжджі я беру 25 грам на 100 літрів. Це дріжджі. Я використовую назву цієї фірми. От, вона розміщена на Троєщині, а друга, яку я більше застосовую, це всім відомо, 11-18. Далі. Мед розчиняю приблизно 60 літрів води, ставлю на варення. Це варено з додаванням соків. Варю на слабкому вогні. Так як Володя Дмитрук показував нам, утворюється піна спочатку. Утворюється піна, поступово-поступово її збираю. Тільки в нього там такий черпачок, а я використовую такі сучасні дуршлаки, що зразу рази всю каструлю піднімає. У мене котел на 200 літрів із харчової сталі, із совдеповських котлів, які у столовах ставили, приготували для працівників комбінату всю їжу. У цьому 200-літровому котлі я це варю. І бари треба брати, якщо збирати піну, треба брати, там є із нержавіючої сталі сітка. Ну, я не знаю, може там 0,5-0,6. Дуже густу треба брати. Тому що якщо брати один на один, піна пробігає. Пробігає, її треба ще збирати.
О, я збираю піну до тих пір, варю, верніше, до тих пір, поки не перестає утворитись піна. Тому що деякі кажуть, треба годину кип'ятити, 2 години, 3, 8 годин. О, я варю до припинення піноутворення. Але варю я за економією часу, стараюсь зекономити, розвожу мед один до одного з водою спочатку. Один до одного. Тому що якщо вища концентрація, дає дуже піни, але на окремі меди. Соняшинковий мед, ріпаковий мед, акації, липи, вони дають мало піни, гречаний мед дуже дає багато піни. Значить, на гречаному меду я роблю концентрацію, зразу ставлю, скільки мені потрібно. 26%, 28%, 32%, я таку задаю концентрацію і варю. У кінці варіння, коли охолоне сета, заміряю плотність, необхідно додати води, це постійно так буває, додаю воду вже сиру, не варю. Значить, проварю мед, накрив кришкою, залишаю до охолодження, до температури 32-35 градусів. Потім додаю сік. Сік у мене завжди це нижча температура. О. І концентрація десь температури довожу до 28 градусів. Зробивши сету, роблю розводку дріжджів 30-35 градусів. Володя казав, що 8, перепати 8 градусів це є температура та, при яких дріжджі не дають як... Стресу, так. Да. Немає стресу дріжджів. О, ну я стараюся так в середньому десь 6 градусів видержувати. Різницю. Різницю в 6 градусів, так. Да. І після додавання дріжджів сусло в мене, допустимо, готове. Стартова температура, це, я вам сказав, довожу до 28 градусів. Чому до 28 градусів? 28 градусів – це є найвища температура для брудіння. Але коли ми додали дріжджі, і щоб вони дали бурну реакцію, потрібно 8-12 до 24 годин. Це при різних соках. Тоді утворюється мікрофлора дріжджів. Дріжджі починають виділяти свої антибіотики противодії іншим бактеріям. Там вже не мають змоги розвиватися ні грибки, ні інші бактерії, молочна кисла, уксусна кислота. Так от вона там десь ми можемо відчувати, але в меншій кількості. О, більше виходить якісний напій. Фаза брудіння при такому методі відбувається від 20 до 35 днів. Після чого через 30 днів необхідно зняти з осаду. Це коли ми побачили на поверхні вже перебродившу питного меду, проглядується верхня пленка прозора і дріжджі осідають. А на дні залишаються мертві дріжджі. Ярослав у нас був на минулих заняттях, він казав, що він видержує на незначному осаді. Якщо ми знімемо з осаду в цій стадії брудіння, значить після осаджування там утвориться 3-5, 8 мм цього осаду. Це називається витримка на осаді питного меду. Потім ставимо у прохолодному місці на дозрівання. На 5-6 місяців.
Коли напій відстоюється і набере прозорості, необхідно повторно зняти з осаду з того, що вже витримка на осаді відбувається. Коли напій відстоюється, набере прозорості, необхідно повторно зняти з осаду, яке говориться вже в незначній кількості. Але для кращого і для друзів, і для широкого загалу питний мед набуває найкращих смакових властивостей після року. І хочу вам ще зачитати, що про це думає поезія. Цей еліксир здоров'я довголіття примусить жити вас понад століття. Втім, в нім, я вибачаюся, замутніли. В нім ті меди, що сонце золотило, найкращі ж соки, що в плодах дозріли. Це лющі трави наші диво здив, що їх Господь для стілення садив. Від брата хмелю, шишечка хмільна, любов від медовара неземна. Наповни чашу щастям і коханням, скоштуй напій, вхамуй свої бажання. Хто написав? Ольга Петрова. Ольга Лаба. Ольга Лаба. Далі. Хочу перейти до медів на березовому соку. Сама така, дуже багато на ярмарках, на виставках задають питання про меди ставлені, як їх... Олександр Петрович, до того як перейдеш, у Корабльова не получалося вставлені меди з черешні. Ти переплюнув Корабльова. Як ти вважаєш, за що, за рахунок чого? Василь Олексійович. Я вам сухарик, як будемо казати, привіз. Помните, що ви казали? Да. І ще рішки. Ну я не знаю, я з Корабльовим не змагався. Корабльова не получалось, а в нього получалось. Бо Корабльова не було Ольги Петрової. До речі, маленька деталь. Черешне, оця ж пляшка, да, оця пляшка, яка взяла гранти. На аукціоні за скільки вона пішла? За 2700 гривень за 2011 рік. І так як не було конкуренції у 2012 році за 300 гривень. Але у 2012 році там купажована була черешня і шоковиць. А 2029, там? Барышня. На всеукраїнську кон, 2007. В центрі українського договорів. Вставка до вас, знаєте, що це? Ти ж соку, хміль добавляється? Ні, це українська. І соками? Я вам сказати. Розумієте, хміль дає свій аромат. Але мені цікаво витягнути і сок аромат. От черешня, вона, будемо казати, проти вишні. Трошки поступається кислотністю, але після бродіння тут дуже ширший аромат. Тому що вишні не так багато сортів, черешні дуже багато сортів. Погодьтеся, і різні, і світлі, і темні, і нейтральні, і лісова, і щеплених, тут дуже багато. А стартуєте з 28, основне бродіння про які там бродіння? Основне бродіння 20 градусів, плюс-мінус. 2 градуси. Подогріваєте? Якщо підігрівати, я б порадив би найкраще акваріумним підігрівачом. Але температура приміщення повинна бути, допустимо, якщо ви хочете бродити при 17, значить температура приміщення повинна бути 17. Якщо бродити 20 градусів, значить 20 градусів. І у кімнаті. Вентиляція повітря повинна теж проводитись, тому що тепле повітря без вентилятора, воно тепле, а знизу. От вентилятор, він може перелахмачити. Це більше туди з кумом заходить, так теж. А саме, якщо у кого немає умов для цього, купити за 80 гривень акваріумного підігрівача на 120-150 Вт, і в бочку занурити його, там закріпити на цих присосках, як він називається. Включити, виставити температуру і вкрити, як Володя Дмитрук, одіялами, там пінопластом, все.
Ну, і він буде тримати температуру вам, ту, що, яку ви задасте. О, я користуюся взагалі у приміщенні, підтримуйте. Зараз от, я забружував на 28 градусах. Да? У мене ось у літній кухні при пониженні температури. Ну, дивлюся, бродить. Ну, заглянув ту бочку. От, що, замірюю температуру, кину 14 градусів, воно бродить. Адаптувалася, Костя Лецин казав. Понижайте температуру по градусу, так ось. От, а то в мене випадково, і воно ще бродить. Так, да, тут ще Ізмайло, по-моєму, хтось казав, що при мінусовій температурі, хлопці, було таке. Стань рівно, Костя, тому що тебе знімає камера, а ти Бухом. Значить, була ситуація в моєму житті, яку прийшлося питний мед ховати. І я сховав, ну, в таке приміщення, де не опалювалось нічого. Начались сильні морози, і я у 10-літровій пластиковій бутлі і туди перевіз. Приїжджаю через 2 тижні, при мінус 5-8, не можу сказати, а їх дме. Нижче повидувало, вони стали як яйця. І Вітя Бабенко казав, каже, Костя, Господь тобі, каже, вознагородив за твій страдок. О! Так, ну ладно, то було. Так, Костя, ну давай швидше. Що було, так. Тому вже свій ліміт не працює. Мед березовий, ставлений. Саме який сложніше отримати. Я беру. Сету меншу роблю, там 32, 28-34. Тут я роблю 28-31%. І довожу до кількості, будемо казати 100 літрів, 3 етапи. Спочатку готується сета в кількості 10 літрів. Ввожу туди дріжджі 25 грам із розрахунку дріжджі в 11-18, це на 100 літрів. Але я вкидаю у ємкость 10 літрів. Воно досить швидко забруджує. 25 грам на 10 літрів. Для розбруження необхідно 12-24 години, коли вони вже бродять активно, і так будемо казати, 10-літрова посуда просто кипить. Додаю 40 літрів приготовленої сети. Через 24-36 годин я отримую знову бурне бродіння. Додаю потім, після 36 годин, додаю решту сети і довожу до певної кількості на 100 літрів. Що це я отримаю? Ставлений мед без стерилізації, без кип'ятіння березового соку. Я отримую, будемо казати, посіяли ячмінь, посіяли пшеницю, посадили картоплю, яка вона буйно виросла, вона під собою не дасть змоги рости іншим бурянам. Отак само і в цій культурі. Вони утворюють антибіотик для інших бактерій. Такий метод полягає в тому, щоб не дати можливості розвитку іншої мікрофлори під час бродіння. Адже в натуральному медуті і соках є велика кількість мікроорганізмів і грибів, які можуть негативно вплинути на якість продукту. І від поезії теж невеличка репліка. Це еліксир довголіття, дарований богами. Солодка перемога над роками. В нім меди високосортний золотавий, фруктові соки і цілющі трави, роси досвітньої живільної краплини, тепло душі трудящої людини. Вам молодість дарує довголіття, здоров'я, можливість і дорослим дітям. Наповнює коханням і красою медовий смак елітного напою. Автор той самий. Автор той самий. Дякую за увагу. Володина. Володимир, відзнаки піонер медоваріння, я вам казав.
переможця медових конкурсів, володаря золотої медалі Апімонді в Австралії, заступника голови гільдії медоварів Копцев Олександр Миколаївич. Я вже не буду останнім його там регалі, як у собаки буде. Добрий вечір, колеги. Добрий вечір, друзі. Мені приємно виступати, приємно бачити дуже багато нових облич. Якщо так почитати, так тут мені кажеться, що в нас більше нових, чим старих наших, ті, що були. Хоча і старі є. Значить, шановні друзі, мені дуже багато розказували вже заставлені меди, добуванням, правда, додавання. Я буду говорити сьогодні за ставлені меди, як я їх роблю і що з цього виходить. Ну, як я робив, тут дуже багато сьогодні говорили за обрядовісі. Я вам розкажу. Є два методи приготування березового соку, ставленого березового соку. Значить, перший метод, як говорили тут, це мішаєте воду, я не говорю про підготовлену воду, як і готовий, то вже говорили. Мед і воду змішується в определенний. Тобто, я беру 27-26%, щоб було сусто. Я думаю, що ми вже тут усі купили аерометри і всі знають, що це таке, як ним користуватися, як ним пользуватися і тому подобне. Значить, 26%. Це все діло перемішуємо води меду, мед і ставимо. Первоначальна температура води при цьому 28-34 градусів. Але, є одне але. Температура води десь не вибирається від того, які ви застосовуєте двіжі. Якщо ви обираєте 211-18, що Ярослав продавав тут, то це температура та. Є дріжджі, які предел їхні є до 35 градусів, є 35 градусів, є 28, є 26. Нижні предели дрожжей, температури, які ви не видержують, є такі, що до 18, кажеться, температура нормальна і сусло повинно бродити. Але 18 градусів, вони тільки раз упали, дрожжі лежать, все. І ніякими методами запустити по-новому, запустити це сусло по-новому, не виходить. Не виходить, тому що там вже виробився, так сказати, определенний процент алкоголя. І якщо ви туди кидаєте дріжджі, цей алкоголь вбиває дріжджі і нічого не зробите. Значить, треба застосовувати метод, який береться нове сусло, з медом розводиться, враження 5, і тоді додаєте тільки помаленьку це сусло, де вас не стало. Ну це я трошки так в сторону дійшов. Значить, продовжуємо далі. Зробили ви сусло медове, вийшло 26-27 градусів. Я чого говорю 26-27? От давайте розсуждати так, логічно. От 26-27, це десь 13-14% буде вас алкоголю. Кстати, є там розрахунок книжки Василя Олексійовича, я там давав пілічну повну розрахунки, як розраховувати медове сусло. Там Василь Олексійович книжки є, він там, будь ласка, кого цікавить, там пілічна форма, доволі просто. Значить, зробили ви все це діло, дрожжі кинули, дрожжі вас працюють. Дрожжі будь-чи використовувати 11-18. Вони такі стабільні дрожжі, хорошо працюють. У них і нижній приділ, їхній бродіння, температурний режим хороший, і верхній приділ. Те ж саме вони прекрасно працюють. Тільки їх правильно треба розвести, як хлопці неоднократно будуть сказувати. Я використовую, як Володя тут показував Дмитру, ті самі ємкості, що в нього, ті самі ємкості, як в мене. У мене гідрозатвори я не ставлю. Але я вам рекомендував, коли ви тільки починаєте, ще не знаєте, як це діло робиться, зробіть гідрозатвор, не гоніться зразу за 100, там 300, 400 ємкостями. Зробіть 20-літровому, а то й 3-літровому і проведіть серію таких опитів. Поставте, різне сусло зробіть. 26, 27, там 28, скільки ви там тут. І подивитесь під гідрозатвором, подивитесь, скільки буде у вас враження, скільки там воно
як воно вас обкладатиметься, ви все будете бачити Путіна. І ви тоді будете вибирати, так сказати, свій оптимальний варіант до вашого сусла, до вашого меду і тому подібне. А не так, не думайте, що це от взяв, змішав, там, перемішав, кинув дрожжей, воно вас виграло, сполучило хороший медовий напиток. Такого не буває. Для того, щоб отримати хороший напиток, особливо представлених медах, первоначально вони кажуться виготовлення ставлених медів, вони доволі прості. Що там, змішав водичку туди-сюди, зробив. Але кінцевий результат тут дуже-дуже відрізняється від варених медів. Чого? Тому що само по собі ставлені меди, їх вони погано освітляються. Особливо, якщо ви будете працювати, ще не дай Бог, зі сливами, сливовий сок, якщо фруктовий будете соки додати, там взагалі будемо рока вас покажемо, дай Бог. Посіму треба працювати іменно начало і робити, думати зарані, як же їх освітляти. Ставлені меди. От отримали, вони виграли. Ну, воно стоїть, не освітляється. Що робити далі? Є методи, саме надійний метод для освітлення ставленого соку, це холод. До мінус єдиничка. Як освітляються кваси, так освітляються і ставлені меди. І практично і варені меди тому саме. Саме нормальний варіант, без всякої хімії, без нічого. Він прекрасно освітляється. Далі другий метод освітлення. Це бентоніт. Ну, там 3,5 на 10 літрів бентонітом продаються. Ну, це там, сказати, теж непогано, я не пересувався, непогано освітляється, нормально. Бентоніти теж хорошо освітляють. І третій варіант, який у нас вже ті, хто набув варіанти, ті, хто вже працює з великими об'ємами, це стоять фільтрпреси. Спеціальні фільтрпреси, через які в зависимості від плотності бумаги насос подає це освітлений вже напиток, неосвітлений напиток, і вони проходять на виході, отримують освітлений хороший напиток. Там вже є. Але тут в даній ситуації при застосуванні фільтрпресів є теж мінуси свої. Які мінуси? При застосуванні великих чи то плотних фільтрпресів у вас обирається і смак, і аромат, і вбирається навіть цвітність. Якщо з малини пропустити, ви на виход отримаєте тільки такий розовенький напиток. І чуть-чуть аромат. Якщо порівняти той і той аромат, це дуже велика різниця. Так що тут до всякого, я говорю, тут треба підходити осторожно і з чувствами говориться. Тепер це перший метод. Другий метод більш складний приготування березового. Ставлені мед на березовому соку. Хоча, як казав тут Вітя Бабенко, казав і Костя, отримати ставлений мед до 0 градусів, виграний, говориться, брют у нас, хоча брют ми не отримаємо. Виграний і ставлений мед – це дуже і дуже важко. Чого важко? Сама технологія підібрати дрожжі підібрати. Ми оце працюємо, ми попробували ці дрожжі, вони хорошо працюють, ми на них працюємо. А конкретно, щоб і ароматика осталась, там, щоб осталося там і не повлияло, ніякої горечі, нічого не було, це важко. Я робив як ставлені меди на березовому соку. Ну я розкажу, можливо, не всіх таких можливостей є, як у мене, але я розкажу, як це робиться. Я коли собираю березовий сік, я зразу чого ємку, 100-літрові бочки в мене, я його заправляю туди рамками медоперговими і закриваю його. Він мене вписає дето, щоб не сказати, ну, неділь 3, мабуть. Температура, при якій він стоїть, 14-16 градусів. Виходить, в мене молочна кислотність. Така появляється характерна кислинка, щоб не кидати мені нічого тут, ні кислоти, я нічого не кидаю. Я тоді вскриваю цю бочку, знімаю все те саме. Ну, як виходить, те, що ви думаєте, хто робить вдома березовий сік, отут у мене виходить, тут кислинка. Ну, я не довожу до кислого. Я профільтрую тоді, відбираю молочну кислинку, дрожжову клеточку, і в мене виходить чистий напиток. Ну, якщо його поставити, наприклад, я його
поставить десь там, хай воно постоє на дідні. По п'ять те ж саме виходить, воно далі броди, молочно-кисні бактерії працюють далі, і можна його просто загубити і все вирити. Після цього я роблю мед, до 26 доганяю туди, досипаю туди мед, до 26% доганяю туди, 27%. І ставлю тепле місто його, ну перед цим підігріваю суслице, щоб температура була 28-30 градусів. І далі йде вже операція як обично з медовими напитками. Получається прекрасний аромат, прекрасні напої і так далі. Ще дужен вам сказати, що я не буду говорити про там. Про добавки фруктових соків і тому подобне, це, якщо розказували, хлопці розказували, ви відчули все. Так що, я думаю, тут особих проблем у вас з фруктовими соками не буде. Ну, з чистими медами, я говорю, ви поки поработайте, це моя рекомендація вам, попрацюйте із соками. Ставлені меди із соками. А тоді вже можна переходити на меди, так сказати, чисті меди. Там набагато складніше їх робити, особливо кінцева мета. Розливаю я в стекляну тару, закриваю пробкою корковою, як там продається. І все, в мене обично броження, повторного броження не було. Хоча варіанти, коли я, два назад, в мене не було медовухи, і от я поїхав, а там темно, під Києвом було тут. Ну я взяв там, дивись, продає Бойко, товариш там такий, хорошо, продає Бойко, беруть медовуху, вона мені понравилась, я взяв, тому я візьму додому, а я колекціонірую вдома медовуху, хай вона стоїть. І от прийшлось мені там їхати у Київ по вопросу посадки квасу, як посадити квас, як його посадити правильно там, і так далі. Ну, я взяв цю ж медовуху, вона, думаю, бутилка капронова, п'ять бутилка. Приходжу ж до дівчат, до цих, що мене консультують, я їх ставлю на стол. Вони, зараз попробую, Маша, і потім вже виходить. Зараз попробую. Ну, я відкриваю, дивіться, вона буль-буль-буль. Ну, вони розливають, я поняв, що вже вона грає, що щось вже не те там. Вони наливають, і воно і так іскриться, вся ж там вже. Вони попробували, ой, хороше, то дівчата, це кажу шампанське, я вам повіз. Ой, хороше, ой, вкусно, ой, хороше. Ну мені просто суть в тому, що мені просто було неприємно все. Швидко Настя там. Ні, я не знаю, що там було, я прийшов, все нормально. Так що, друзі, старайтеся, щоб воно хорошо вас вигравало. І ще одне. От дивіться, от там є формула ДЛЕ. У Колі Горніча книжка, там медові вина. Там написано 4,5 умножити на алкоголь плюс, чи то 4,5 умножити на алкоголь плюс сукристость менше рівно 80. Там така формула є. Ну 4,5 це питання теж емпірична формула. 4,5 взято, але є, що рекомендують, до 6 брати. Тобто це означає, якщо ви по цій формі розчитаєте, сахар буде нуль у вас, так, алкоголь вийде не більше 17,5%. Тобто при самих кращих дрожжах, що в нас є, поки що, от ця формула 17,5%. Тобто, щоб отримати устойчивий напиток, треба, щоб алкоголя було не менше 11,5%. Але ж у 5, тут отака от цепочка крутиться, у 5, якщо ви візьмете, от вийшло у вас 33%, при цій до нуля, я коли ще раніше, там так, я брав дрожжі, там є турбодрожжі, 24. Це Лінградський завод, в Лінграді я брав їх, випускали, вони хорошо випражують. Оце дрожжі високоалкогольні. Не беріть, не старайтесь брати високоалкогольні дрожжі. Високоалкогольні дрожжі дають побічні ефекти. Все до чогось прив'язано. Якщо це високоалкогольні, значить вони приміняються для виробництва алкоголю. Якщо це дрожжі медові, значить вони тільки для... чи то виновідуємо, значить вони дані тільки для вина застосувати. Але от ви отримали 32% цукристого взяв, ви отримали 16% чистого алкоголю. Чистого. Ну тепер подумайте, ви от
ви сам почуєте, що неприємно. Значить, вам треба оці 16%, сюди, 16% алкоголя, їх треба чим-то замаскувати. Як-то закрити. Значить, вам треба по-любому, вам треба сюди додати або мед, або цукор, іначе ви його не закриєте. Якщо ви додавите оцей мед-цукор, або мед, або цукор, ви зразу, говориться, упаде. Оцей алкоголь зразу впаде, у вас вийде приємний напій. Ну, не старайтесь змати за алкоголем. Оце таке, можливо, щось виписав, я вибачаюсь. Кого, які будуть питання, будь ласка. Практично повисить цигариста. Практично повисить цигариста. Як практично? Повисить цигариста. Ну, я роблю я. Да, як я роблю я. Є різні методи. Є глюкоза, є сахар, є варений мед. Чого я роблю варений мед? Там небагато його не кидає. Чого я варений? Діло в тому, що як ви кинете такий мед, ви отримаєте зразу ж. Бродіння це раз, а друге те, що ви отримаєте тьмяне, помутніння отримаєте. Воно вам не потрібно. Ви повторне, можливо, не отримаєте, тому що там вже 16% алкоголю, ви там дрожжі вже не підуть далі. А от іменно що по помутнінням. А от коли варений, коли ви зварили трошки туди, заправили, там не буде нічого, нормально. І ви підіймаєте, обично в нас, от ви, коли і Володя виступав, та й Костя, і Вітя, говорили, ви середню, ви виловили мисть яку, середню цукристість, у всіх була десь в пределах 8-10%. По цукристості, у вас аргометр вже є, значить, чого 8-10? Ну, можливо, трошки туди-сюди. Чого? Тому що більш попитом користується от такі напої. Але от сухі, я дивився сам по собі, от сухі, от не йдемо. А от іменно оцей приділ 8-10, ну там, якщо лікер йде, щоб пригальмувати, то сам пригальмувати спіртовозність, там йдуть вже, можливо, до 15 років. Ну це от в залежності від того, як ви собі зробите. Ну я говорю, ви спробуйте спочатку зробити, як я казав, в баночках, і потім побачите, який виберете собі. Наш медовар, лауреат конкурсів з Волині. Я не буду регалій розказувати, мені вже це треба перевертати. Шотік Антон Максимович. Наді ставлене з додаванням соків ароматичних трав. Ну там переможе, зараз скажу, якщо вам цікаво, далі розкажу. Одинадцятий конкурс, так? Одинадцятий рік. Ну, шановне товариство, досить багато було розказано і про ставлені меди, і про варені меди. Я трошки зацеплю свою технологію, як я виготовляю питний мед. Робиться він у мене вдома на пасіці. Тобто є, в мене є літня кухня, є погріб і є криниця. В криниці вода прекрасна. Ось по літню кухню використовую для варення і для приготовлення ситів і таке інше. В літній кухні я взяв ванну, якраз туди входить 200 літрів. Під ванну я зробив горілки, оці з газової плити поставив толь горілки. Ось зверху доробив кришку, жалко, немає фотографій. Вона чугунна? Ні, не чугунна. Ну, це не чугунна, це обична ванна, мальована ванна. Ось. Роблю ситу. Обично використовую мед із соняшника. Бо свій мед все-таки шкода пускати на такі речі. Свої меди вони якісні, тобто різнотрав'я і травневі меди прекрасні, от люди купляють, в общем, задоволені. Тобто я не хочу втрачати своєї клієнтури на медах. Ось. Соняшниковий мед використовую, тобто роблю тройняки. Тобто є мед двояк, є мед трояк, є мед четвертак. Тобто вони по класифікації є як. От двояк є як солодкий, можна сказати, напій. Трояк – це напівсолодкий, четвертак вже йде як сухе вино.
Я використовую трояк, тобто дві частини води, одну частину меду. Беру мед з криниці, заливаю в ванну, підігріваю воду і тоді закидаю мед. Розчиняю мед з водою. Вода з криниці, так. Розчинив мед і починається варка. Варю, значить, получається піна, я піно збираю, після збирання піни обов'язково доливаю холодну воду. Воно краще піниться, краще виділяється. Що робиться, що це таке піна? Це від меду забирається білок. Чому білок? Тому що білок не розщеплюється дріжджами. От тому робиться варка і від меду відбирається білок. Якраз при заливанні холодної води, мабуть, робиться якась концентрація, яка краще покращує відхід білку із меду. Такий процес я роблю разів 5. Після того, як сусло очищається, тобто Володя вже показував на фотографії, як перевірити. Коли мед освітлився, я його охолоджую. Після охолодження до 30 градусів я розводжу дріжджі. Дріжджі розводжу так, як Володя, ми разом співпрацюємо, на теплій воді. Тобто заквашую дріжджі, а потім додаю сусло. Сусло додаю по наростаючій. Тобто вливаю літр в сити, починаю бродити. Знову додаю 2 літри сити. Знову бродить. Тоді додаю 3 літри і так далі, до 10 літрів. Тобто вже коли в 10-літровому відрі починають бродити дріжджі, ось тоді це вже готові дріжджі, які можна використати для бродіння. Для перекачки я використовую насос. Тобто купили насос, не пожалію грошей. Використовує насос для перекачки сити в погріб. Весь процес бродіння і дозрівання в мене проходить в погрібі. Тобто у погрібі є одне мале приміщення, друге – велике приміщення. Мале приміщення я просто взяв, обшив пінопластом повністю, і підлога, і стеля – все обшито пінопластом. Всередину я поставив підігрівач. Підігрівач тримає температуру постійно. Спочатку роблю теплішу, тобто 26-28 градусів. Це перекачується вже мідівка, я вже розказав про в якому приміщенні це все. Перекачується мідівка в ємкость, от тоді включається підігрівач. Перші 2 дні тримає температуру 26-28 градусів. І перед тим вливаю оці дріжджі туди, проходить бродіння. Через 2 дні я приходжу і підігрівач збиваю, у мене вже відпрацьовано, на яку подівку, і збиваю температуру до 18-20 градусів. Проходить бродіння. Значить, в ємкості я ситу не доливаю десь, якщо 200-літрової бочки, то не доливаю сантиметрів 20 доверху. Проходить бродіння. У мене 10 градусів, і я постійно дивлюсь за температурою. Тобто 2-3 дні я приїжджаю і контролюю температуру. Проходить бродіння, я просто беру оці шланги, апідіоскопи, щоб ми прослуховували булки. Просто підходжу до бочки, прослухаю шипить, значить проходить бродіння в борсті. Коли бродіння прикорочується, знову насос і перекачується в друге приміщення. В другому приміщенні в погрібі там температура стабільна 14-15 градусів. 14-15 градусів вистоюється півроку, до 8 місяців, скажімо. Береться аналізи, тобто дегустується на смак, на якість. Якщо сильно перегрожує, робиться купаж. Тобто більш солодше змішується із медівкою, яка більш, скажімо так, набрала більше спиртозних. Все-таки люди люблять.
когось солодку. От, ну, не знаю чого, але люблять солодку. От, підсолоджено, давай, я вже пробував робити і сухе, тобто, і на березовому соці. І не тільки на березовому, я брав сік із клена, із остролистого клена. Прекрасний сік, солодкий. Ось, так що раджу навіть такі соки використовувати. От, на березовому соці практично виброджується до нуля. Тобто цукристості там практично немає. Ну, народ нас не привик до такого напою і не любить. Одиниці, які просто просять, що не люблю солодкого, дай мені отакі напої. Ну, так, коротенько. Між іншим, от, коли при продажі, обов'язково людям треба розказувати про питні меди. Що вони собою являють. Разом з тим ви доносите людям за свій продукт. Він є не тільки як напій, він є і лікувальний напій. Тобто можна робити грінвейн з питних медів. От ми з Володією десь на зимою, от в таку погоду ми робимо грінвейн. Тобто додається гвоздичка, коричка там і п'ється гаряче. От коли нежить, коли простуда, прекрасний засіб. Сам метод, коли медівку коштуєте, вона прогріває всередині. А от коли ви її берете з гарячою, от, і ще туди додаєте гвоздичку, вона зігріває. Навіть коли от людина гаряче бере, то треба попереджувати, що вона задуває дух, вона аж дух задуває. Ось оце напій. Ну, так коротенько. Значить, представлена хмеда, я ягоди обов'язково пропарюю. Для чого це робиться? Щоб ягоди вбити оцтовідріжжі. Тому що тільки таким методом можна збити оцтовідріжжі, бо вони роблять погану справу в питних медах. І, скажімо так, я вже опікся на такому, тобто не один десяток літрів вбили. Коли я починав, коли це все, то ось. І просто з цього зробив висновок, що треба пропарювати. От ягоди, які б вони не були, навіть от у мене малина, прекрасний, виходить, напої, ставлені меди на малині. От, вона дає хорошу ароматику в ставлених медах, обов'язково пропарюю. Тобто беру гарячу ситу, заливаю, але з нею треба акуратно, вона є кисла. Тобто ну, треба меншу концентрацію давати обліпіку. Зараз її добре обривати, бо вона мерзла. Ось. І вона дає присмак банана. От коли куштуєш меду, дає присмак банана. Так що попробуйте, не робіть зразу, а зробіть якусь маленьку посуду для проби, скажімо. А калину треба парити? Калину теж, бо це ж ну, навіть в самому повітрі досить багато оцтовідріжжя. Чому от березовий сік беруть, да? Коли березовий сік стоїть сутки, двоє там відро стоїть, з повітря попадають оцтовідріжжя, тому березовий сік скисає. От. Березовий сік теж бажано пропарювати або навіть доводити до 70-80 градусів, щоб вбити оцтовідріжжя. Ну, так. Трави, так. З трави теж пропарюю, тобто окремо запарюю трави. І ось коли вже проходить саме бродіння, середина бродіння, я запарюю трави, тобто вони настоюються там 12 годин. Потім це стіжую і трави закидаю в сушу. Щоб ви уточнили процес приготування дріжджів. Ви говорите, що розвели дріжджі в воді, вони постояли 30 хвилин, потім потрошку вливаєте туди сусло. Так. І те вже ті готові дріжджі у ту ємкость уже де буде вдіння. Так, так. Кажу, не гаряча, щоб була сито, тобто сито повинно бути не вище 30 градусів. А якщо не підливати сусло, просто дріжджі на пункт? Розумієте, дріжджі це є жива істота. Є треба понаростати, щоб вони розвивали, щоб не зразу їх посуду. Тобто їм треба розвити, щоб їх посуду. Добре буде тема. Тема буде добре. Філько буде доповідати. Ну, добре. Дейняко Федора Микитовича. Людина дуже цікава. Федор Микитович, у тебе для медійника є тут? Хоч коротко щось показав. Він в тому році фільм показував. Якщо ви захочете, ти привіз фільм, Федор Денисович? Є 16.
Значить, є 16 дисків, в яких показано, як він робить напої, як робить соки, як додає, як змішує. Якщо хтось хоче купити цей фільм, я його просто питали, чи буде, то Федор Микитович все є. Я що хочу сказати по наших гітлівських інструментаторів. Я як-то приїжджаю до нього, знаєш, це з роботинських, я що таке, знаєш, я захотів зробити меду напої. Знаєш, на чому? Яку не знаю. Наберезом, я вже наберезом зробив, а це я от зараз зробив кавуни, буду давати, зроблю на кавуновому соці. І зробив нормально, пішов на ура, да? Федор Микитович. Так що у нас тут перед вами одні експериментатори, так що це все дуже цікаво. Федор Микитович, будь ласка. Федор Микитович, вже бачили, по чому. Диски ми привезли, правда, не дуже гарної якості, але подивитися можна там, і якби там розказано все від самого початку, як воду набираю в криниці, там, чи у нас там джерело таке є, і закінчуючи тим, як там пляшки розливаються і все таке. Ну, диски є, ну, Ізмайлова є там 16 штук, якщо хто захоче, то може купити диски. Різні? Ні, ті самі диски, що в прошлому році. Були? Да. Значить, у мене тема освітлення медових напоїв. Ну, я, наперед, кажу, що я займаюся виготовленням медових напоїв і з додаванням соків варених медових напоїв. Ну, всі говорять, що це дуже таке легке, саме проще зробити з варені з додаванням соків, але це не так. Дуже частенько і оцет виходить, якщо зробити неправильно. Все воно легко робити, якщо знаєш і технології, і всі діла. Значить, з додаванням соків, перш за все, треба, хоч з додаванням соків, хоч без додавання, особливо увагу треба ділити тому, щоб чистоту вироблення напоїв, виготовлення. Значить, всі тут говорять там, добавити сок, але ніхто не сказав, що треба обов'язково сок перед тим, як добавити у сусло, треба обов'язково стерилізувати. Нагріти до 60 градусів по Цельсію і видержати мінімум півгодини. Пастеризацію провести. Це для того, щоб вбити всі дріжджі, які є, хоч в виноградному сокові, хоч в рябіновому, у всіх соках, які є, ми додаємо до медових напоїв, щоб вбити дріжджі. А потім ввести вже культурну расу дріжджів, це 11-18, там чи ще якісь свині дріжджі, які ми будемо сусити. На пароварці сок, ясно, що це вже буде стерилізовані дріжджі. Але там вже будуть убиті всі цінні ті раки, там температура, раки, там температура, раки, там температура більше 100 градусів вже виходить. Тому допускається температура 60 градусів, не вище. Наривання 60 градусів температуру і потім будемо вже в сусі. Півгодини. Замарив? Ні, замарився народ. Пропускають. І охолодить зразу быстро. Ну, охлаждаємо так. Охлаждаємо, воно само охолоджує. Півчаса видержав, воно охолоджується. Можна й більше, це не вредить. Значить, по освітленню медових напоїв. Ну, я вам розкажу один такий, у мене був случай, якби. Я зробив медовий напій, ставлений на кленовому соці. Добув кленовий сік, я живу біля лісу, клену у мене багато там,
прекрасний. Весною було. Весною, так. Тільки сніг сходить, клен виділяє сніг. Зробив на клоновому сокові питний мед. Він у мене вигрався до 5, зробив сусла 27%. Він у мене вигрався до 15 і зупинився. Що я йому не робив, запустити я не міг. Я його нагрівав там до 30-35 градусів. Я його запускав нові дріжджі. Потім знайшов дріжджі для, спеціально для доброду. Але запуск ну, ніяк не виходить. Я і копцеву дзвонив, що ж мені робити? Каже, нічого, виливайся. А в мене 300 літрів того напою було. Жалко, виливаю. Думаю, я його освітлю. Так як це було вже десь кінець літа, то я його там взяв і нагрів до температури десь ну, градусів під 80. Він освітлився. Я вводю дріжджі, освітлився, все сів, я включив, чистий, ввожу дріжджі, не бродить, а ти що бросив. Потім бросив я його, думаю, хай стоїть. Він стояв, потім взимку почав щось булькати. Булька, помутнів і знову перестав бродити. Ну я його на мороз виставив, думаю, хай же на морозі поморозиться. Поморозив я його. І так я з ним проборолися десь 3 роки. Нічого не можу зробити, запустити все. І вилежав. І вилежав, він такий і пахне таким кленом, і такий на вкус непоганий, але ну, пить його неможливо. І морозив. І морозив, та я йому ще хочу робити. Я припив морозив. І глину туди кидав, і червону, і білу, і це. І, що я тільки не робив, нічого. А 300 літрів як стояло, так і стоїв. І в кінці світлив, профільтрував на фільтр. У мене він як сльоза був, чистесенький, такий красивий. Ну пить, ну що, ну капотик такий. 15% цукристості, а кріпості десь там було, ну може 5-6, отак. Нічого не можу зробити. А потім мені Копцев запропонував, каже, ти його візьми, змішай з якимось вже бродячим суслом. Ну я тоді взяв на винограді, це вже через 3 роки, на винограді я значить, зробив, я додаю 20% виноградного соку у медовуху на сока. А то я додав 40% виноградного соку, і він у мене забродив, прекрасно бродив, ну, прекрасно. Коли він дійшов до 27%, я начальна у мене була цукристість, дійшов, коли він до 15, я його взяв, розлив напополам і змішав з цим, що в мене залишився цей сік. І в мене такий напік вийшов, що я... Пішло так, бомба! Бомба! Така бомба вийшла після 3 років видачки того сусла. Так я на цьому недоброду, я вже навчився освітлювати його різними способами, і от тепер я вам хочу такі зачитати тут рецепти, якими я користувався. Значить, ну, це відомо, що одним із найважливіших показників якості питного меду є його прозорість. Такі питні меди, як ну, на соках там, вишні, винограду, вони освітлюються добре. А як казав Копцев, на сливі попробую його освітлити, він не освітляється. Ну і там є ще такі соки, з якими ну, дуже важко працювати. Тому морожка, барбарис, казалось би, барбарис таке, воно там трошки треба додати туди. А от він освітляється, він дуже багато. І тому. Якщо освітлення таких виноградних, там, вишневих проходить само собою, то в цих треба додати який-то хід давати другий і ну, якимись другими прийомами. От освітлення я желатином пробував, значить.
рецепти такі. Желатин залити водою і залишати розбухати. Через 24 години. Я потім скажу далі. Це, взагалі, скільки потім давати, я вже скажу. Через 24, ну, 36 годин, коли він набухне, треба ретельно перемішати і процідити. До неї треба додати небагато питного меду, все добре взболтати і влити посудину з питним медом. Перемішати і залишити на 10 днів. Ну, 10-12, там, як, коли він там сяде. Рідина повинна стати прозорою, а осад сяде на дно. Готовий прозорий питний мед слід розлити в пляшку. От на 10 літрів питного меду треба від 1 до 1,5 грама желатину. Ну, це треба опитним путем береш на 3-літрову банку і пробуєш, як це зробити. Це желатин. Значить. Інший спосіб освітлення медових напоїв передбачає використання яєчного білка. Яєчні білки я теж використовував і доволі непогано там виходило все. На 10 літрів береться 1-2 білка, це залежить, які там яйця. Якщо маленькі яйця, то 2 білка, якщо здорові яйця, то одне. Але яйця треба застосовувати свіжі. Гусячі. Ну, я курячі застосовую. Їх слід збити в піну. І змішати з невеликою кількістю питного меду, так же, як і з желатином. Пінка, яка утворилася, слід відсідити, ну, на марлю там відсідив, а пінка залишилася вибросити. Добавити в напій і розмішати так же саме, як і з желатином. Витримується до освітлення, ну, до 2 тижнів десь треба витримувати. Потім напій злити і профільтрувати. Ну, фільтрування, ну, я проводжу фільтрування навіть, ну, любі меди я фільтрую. Вже готові. Чим? Фільтрую, в мене фільтр, от продається тут фільтр. Колумба. Колумба, ну, тут маленький, а в мене Колумба 18. Ну, вкусу не буде. Вкус, це смотря, як смотря, ти фільтрувальну бумагу, папір, який ти туди приміщує. Значить, фільтрування, що воно дає фільтрування? От коли так чистий, прозорий напій, дивишся, приємно такого кольору все, але коли ти профільтруєш, він заіскриться і такий відтінок дає якийсь, ну, горить. І коли там при реалізації так береш пляшечку, раз перевернув і на світло так показав, на сонце, то людина, коли побачила, вона не про неї куштує, а зразу купує. Ну, а в нашому ділі реалізація – це головне. Якщо не вистачає, вона сама собі придумає. Ну. Ну і особливо ефективним методом значить, освітлення мутних питних медів є спосіб застосування бентоніту. Але бентоніт застосовується для світлих питних медів. Це, ну, от, на чистому меду. Ілі там додаємо туди, якщо додаємо сок крижовника, він світлий виходить. І для світлих питних медів прекрасно бентоніт працює. А от для виноград, якщо виноград додати, ну, це рідко буває, його не треба освітлювати, виноград освітлюється сам прекрасно. Ну, наприклад, якщо добавити виноградний, там, недоброд може бути, чи таке, добавити бентоніт, то він може його, по-перше, колір забере, він там, втратить колір, аромат обов'язково забере. І, ну, не бажано бентоніт приміняти при освітленні таких от червоних і рожевих. Гречаний? Так, гречаний в мене теж освітлює, все нормально, не пробував. Але після бентоніту ще теж фільтром фільтруєш, чи вже не фільтруєш? Фільтрую, я все фільтрую після. Бентоніт після фільтрує. А скільки його готова? Значить, бентоніт, зараз я скажу. Один грамм. На 100 літрів.
Треба спочатку залити на воді, залити водою на одну частину бентоніту 8-10 частин води. Так, щоб він набув. А потім частинами вливати в напій, постійно помішуючи. Напій залишати для освітлення на тиждень. А яка пропорція? На скільки літрів, скільки бентоніту? Значить, пропорція, зараз скажу. 1 грам на літр. Там від 1 від 1 грама до 25 грам. Це залежить від того, експериментальним путем треба. Така метода є. Беруться мензурки, як правило, да? І в мензурки додається різна кількість бентоніту. Розумієте? Підобрали те, що оптимально освітилося, да, і використовують таку концентрацію. З бентонітом так не виходить. Отак от візьме грам на літр. Ну і ще є спосіб 6-10 мензурок. Ще є спосіб освітлення, так, на мій погляд, непоганий. Це мутний мед, який не освітлюється, треба змішати із медом, який вже освітлився. Ну це, як би сказати, купажування питних медів. Купажування проводиться для того, щоб покращити і вкусові якості його. І так же само, якщо скупажувати мутний той, то він може освітлитися. А той затемниться. Ні, він не затемниться. Якщо змішати 50 на 50, то через неділю він. Він аскорбує, випадає в оце, то він вже світлий. Але ти його змішуєш з тим осадом, який є. І той осад його забирає в осад. Ні, без осади давай. Ні, я робив з осадки, нормально. Той осад... Ну я так робив. Значить, також є методи, як я вже сказав, значить, теплом можна освітлювати питні меди. Треба нагріти герметично закритій посуді, питний мед не освітлений, до температури 45-50 градусів. І потім його остудити, щоб він сам остив до кімнатної температури. Така обробка покращує смакові якості питного меду. Також можна холодом теж освітлювати питні меди. Напій треба швидко охолодити від там десь 1-5 градусів морозу, щоб у ньому було. Як це зробити? Ну, якщо на вулиці там 25 градусів морозу, або холодильник там якийсь промисловий такий, ми поставимо той питний мед. Ну, я пробував на вулиці, значить, виношу на 25 градусний мороз і вставляю термометр в освітлюваний мед. І контролюю, коли на вулиці 25, коли питний мед холодиться до мінус 5, потім я його заношу в приміщення. Він освітлюється доволі близько, так що питний мед, щоб замерз, йому треба десь, при 25 він може замерзнути, і то він не буде як льод, як каша. Якщо перемерзне, він потеряє свої вкусові. Сладкость. Ну, а це такі методи освітлення, якщо воно вам задоблять. Мені все в печатному в електронному віді, щоб було. Ні, в печатному, я не розберу. Розбери. Ти набереш, то мені костра не набирає. Мені ще не набирає. Електронно. Ну, давай мікрофон, а поки не перепечатаю. Поки не перепечатаю. Я ж не перепечатаю. Ну, в основному пасічники всі знають, що в нас є могила Прокоповича, це наш основоположник нашого бджільництва. І там стояв пам'ятник Прокоповичу, і вийшло так, що його хтось нечайно поцупив. І зараз могила в нас залишилась без пам'ятника. Значить, созданий фонд імені Прокоповича. Утворений фонд імені Прокоповича.
Я замісник директора фонду цього. Значить, і вирішили, що пам'ятник треба встановити. Як там встановити? Ну, було багато там пропозицій, було всього. Директор цього фонду – це Корж Валерій Миколаївич, письменник, ви всі знаєте, він пише на тематику бджільництва. Значить, він пробиває цю тему, щоб поставити пам'ятник. І написали листа Януковичу. Ну, поки була відповідь така, що правительство не може встановити цей пам'ятник, тобто встановити сам. І вийшло так, що новим пам'ятником буде займатися фонд Прокоповича. Ну от Валерій Миколаївич набросав мені тут такі состояние дел на сегодня. Достигнута устная договоренность с генеральным директором заповедника Гетьманская столица Батурине о совместных действиях по изготовлению и установке памятника. Второе. Создан предварительный проект памятника. Это гранитный крест высотой 3 метра с плитой внизу. Ориентировочная стоимость изготовления 32-38 тысяч гривен, плюс доставка и установка там 5-6 тысяч гривен. Итого надо минимум 40-42 тысячи гривен. На сегодня у нас есть в фонде собрано 24 тысячи гривен. Ну, не достает там немного. Планируется же до весны 2013 года заключить договор, получить разрешение на установку и изготовить памятник. Установку памятника провести в мае-июне 2013 года, посвящение открытия 6 июля 2013 года. Да, мы это сделаем, я думаю, и только единственное, что надо пожертвовать немного денег на памятник. Поэтому просьба такая, мы на мероприятиях, все на мероприятиях потихоньку, кто сколько может сдать на памятник вот эти вот. Да. Я добавлю, если можно, до цього, ми на цю тему балакали, у нас різних думок було. Це дуже добре і ці мої товариші, які ми балакали, ідея все-таки Христа, вона підтверджується. І шляхетно, це, бо тому що стоїть і хрест на Мурові Базаревську, я знаю, здоровий пам'ятний хрест. Тим більше, що підписався під проблемою сама глиба дуже дорого стоїть, я вам скажу, найбільшого. Але Володимир Владиславович, наш колега пасічник, домовився, вже лежить, готова врила, я знаю, там 5 чи 6 тонн, він казав, здорово, тому що це вона ще не оброблена під хрест, не треба обробити. І додатково була ще ідея, щоб поставити не один хрест, а поставити поруч два хреста, тому що в один поруч там практично дві могили. Щоб один хрест був більший за розміром, а другий хрест, враховуючи, що це стиль, був чуть-чуть менший. Це така ідея самого, таку ідею подав Прокопович, і він каже, якби на цьому, враховуючи те, що ми, крім того, що ми надавали ще в жолярі, чи як ви відноситесь до такої ідеї. Якщо ви за, то ми за це проголосуємо, відповідно постанову ми дамо з нашого зібрання відносно до цього. Як ви передумаєте? Відносно того, щоб зібрано хрест і цього, щоб було Христом. То... Христом тут вже вирішили? Ні, не вирішили. Ні, добавив до чого, що хочу я ще сказати. Багато говорять, що це, я ж кажу, що це бізнес-проект. Наш. Я вам скажу так, ще до кінця калькуляція не прорахована нашого цього заходу, воно прорахується до копійки в кінці, коли воно завершиться. Але я думаю, що від нашого зібрання, яке ми тут є, я думаю, що у нас буде пару тисяч, які ми теж перерахуємо на цього. Пару не пару, скільки зберемо? Ні, що ми із Оргнесків, ті, що ви здавали, ми не маємо ідеї, комерційного цього нашого заходу, щоб ви знали. Тобто у нас були певні затрати. Ну, ще проблема, знаєте, чого перевищення ці затрати? Тому що
все-таки важко зорієнтуватися, скільки буде людей. Якби було по заявках, то це було більш економічно. А так ми розраховували де-то чоловік на 200, що в нас буде. Тобто розрахунок вівся на 200 чоловік тут. А моя, щоб не дай Бог не ховати. Тобто рахунок ми кожен раз зроблено 200 пакетів, все це зроблено. На самом ділі оплачених тут є люди, які приїхали в зал, поміщає тут 200 чоловік. Практично зал повний. Оце тут. Але хтось приїхав з дружиною, заплатив за себе, дружина, яка на підштраховці сидить безкоштовно. А хтось заплатила дружина, а чоловік сидить для підштраховки. Я не буду, я просто скажу, я рахую, що тут багато безбайщиків. І не буду ж я за вами бігати, що там доказую. Тобто практично в цьому залі 200 чоловік є, сидять. Але оплачує на сьогодні сьогодні тільки 100 чоловік. Це в нас прораховано вже є сьогодні. Тобто ми перерахуємо. Захочете ви окремо, захочете ви на це здати окремо, то будь ласка. Тобто нас захід на це перерахує, плюс захочемо кожен від себе щось. То ми сядемо, дівчатка будуть сидіти, ви прийшли, це поіменно, опубліковане прізвище буде поіменно. Тобто ми перерахуємо 2000 від західа, значить, семінар «5 метрів». От усіх, так сказати, це гідія перераховує, так. Ми заробили ці гроші, правильно? Це гідія. І плюс, ага, Іван Петро Грицько, Іванов Петров Сидоров, теж список буде. І я вам скажу більше, цей список, хто здавав на пам'ятник, він був опублікований. Опублікований, ось зараз зробили, видано три томи Прокоповича, творів Прокоповича. Фондом видано, так. І на останній сторінці, там список, хто учасник, там 20 гривень здав, 50 гривень, 100, хто скільки міг, скільки здавав, але всі включені в цей список, і ні один чоловік не має там такого, щоб не опублікований, не занесений в цей список. І далі будуть випускатися ці три томи. І список цей буде продовжено. Хто пожертвував на пам'ятник Прокоповичу, яку-то там...